На часі новини для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. У Старокостянтинові з 15 листопада перекриють рух на автомобільному мосту через річку Случ. Про це повідомив перший заступник міського голови Старокостянтинова Володимир Богачук. За його словами, перекриють автошлях у зв'язку з виконанням аварійних робіт з ліквідації пошкоджень мосту. Триватимуть ремонтні роботи до 30 липня наступного року. Тимчасовий об'їзд буде виконуватись відповідно до схеми, розробленої науково-виробничою фірмою «Мостобудсервіс» та затвердженою управлінням патрульної поліції у Хмельницькій області. Великогабаритний транспорт об'їжджатиме ремонтні роботи через село Сахнівці, решта – через мікрорайони цукрового заводу Старокостянтинова. Арт-портрет-інтерпретація. Виставка під такою назвою відкриється сьогодні о 13-й годині в Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Її автор – подільська літераторка Лідія Яцкова. Вона представить на розсуд глядачів 20 робіт, виконаних за допомогою комп'ютерної графіки у техніці фасеточного портрету. Також Лідія Яцкова презентує свою книгу «Чарунки». Підготовлено до виставки 20 арт-портретів. Портрети взяті з особистого архіву, тому що фотографія і комп'ютерна графіка – це цифрове мистецтво. Я використала комп'ютерну графіку, саме вид один, раструву. Хотілося саме за допомогою сегментів, тобто фасеток, передати кольором настрій, тому саме портрети. По-третє, найкраще можна передати образ людини, тому що кожна рисочка змінює цей образ. Виставка «Арт-портрет-інтерпретація» триватиме з 15 до 30 листопада. Перший сніг у Хмельницькому синоптики очікують 18-19 листопада. Про це повідомила завідувач сектору метеопрогнозів обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, сніговий покрив, якщо і утвориться, буде невисоким. 18-19 переміщення циклону з півночі буде супроводжуватись опадом у вигляді снігу та мокрого снігу. І за рахунок того, що вночі температура 18 числа ми очікуємо десь близько 1-6 градусів морозу. Опади можуть трошки покрити землю, але опади будуть незначні. Основні опади це перейдуть на 19 ніч і день. Там буде сніг, мокрий сніг і температура близько нуля, від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Це були всі новини на цю хвилину. Побачите більше о 13:30. На все добре.